Нерест коралів. Таке унікальне природне явище вдалося зняти на відео підводній місії в Австралії. У великому бар'єрному рифі сотні коралів активно розмножувалися декілька ночей. Роздивитися дивовижний процес можна завдяки професійним зйомкам. Жіночі і чоловічі клітини піднімаються над коралами, кружляють і з'єднуються. Це схоже на сніговій, тільки під водою. Для морських біологів це добрий сигнал, що екосистема у рифі успішно відновлюється.